форматі онлайн спілкування з потенційними абітурієнтами націлено на роз'яснення тих питань, що важливі для сьогоднішніх одинадцятикласників. Зустріч, під час якої спікерка була в університеті, а її співрозмовники по домівкам, тривала 1,5 години. Анонсування заходу дало можливість отримати частину запитань ще до його початку. І сьогодні вже можна сказати, що майже всіх турбує питання балів, які дадуть можливість стати частиною студентського братерства. Найбільш популярними запитаннями зазвичай є мінімальний прохідний бал, тому що досить часто плутають і абітурієнти, і їх родичі мінімальний бал сертифікату зовнішнього незалежного оцінювання і мінімальний конкурсний бал. Тому досить часто ми це пояснюємо і все одно виникає плутанина. 100 – це мінімальний бал для того, щоб подати свої документи до вишу. Тим, хто хоче стати студентом до ННТУ, треба буде скласти іспити з 4 шкільних предметів, 3 з яких українська, математика та іноземна мова є обов'язковими. Так і сформується потрібний конкурсний бал. За складною формулою досить формується конкурсний бал і мінімальний конкурсний бал для участі в конкурсі на місця державного замовлення має бути 125. Він стане відомим тільки в липні 2022-го. Про інші тонкощі вступної кампанії, умови вступу випускників з непідконтрольних територій та спеціальності, що пропонує до ННТУ, можна дізнатись з запису онлайн «Дня відчинених дверей», який викладено на YouTube-каналі університету.